щодо ювелірного обміну на наручниках, є якісь вже такі знаки, які вказують, що це отот відбудеться і що будуть мінятися саме на них? Що про це йдеться? Які розмови? Ну, переговорщики, якщо вони професіонали, це завжди в тиші робиться. У нас не професіонали, тому ми всі говоримо про це. І наручники, їх ненавидять Путін з достовірною інформацією. Чому не наводять? Тому що футболки в аеропортах продаються, русські свої версають, наділяться не так. Вони предателі для Росії. І я можу приклад трошки поміжаю. І він би їх забув за їх існування. Але просочилася інформація із Євати, Путіна вона підпирає. Як же так? Ми ж там своїх бросили. Ви ж бачите, вони просто не включають. Я крутую журналістами в Росії, а хто такий Олександр Олегофій? Ідіть, робіть сюжет про них. Нам не потрібно їх знати. Бо ця фраза від журналістів мені так сподобалась, коли журналісти це просили. Нам не потрібно їх знати. І зараз склалася суспільна думка в Росії така, що Путін вже повинен щось робити з Олександром Олегофієвим. І, можливо, це буде саме Надя. І коли це буде, невідомо, бо це поправка на Путіна, це буде робити. Поправка на вітер. Поки що є якась, є три варіанти. Напрацьовані президентом, може щось буде. А стосовно Росії і військових, то є така дуже смішна історія. Ми пересікаємо кордон російський завжди в одному місці, коли їх задумали. Зараз вже. Не так, щоб нас з автобуса зсаджували за кнопку. Там прикордонники, дуже гарні люди, розповіли історію, що їх там два чучела з Росії. По формі, з військовими квитками, з шевронами, припхалося в Луганську область, в Мілове, а це наша контрольована територія. 19 років і 24. Увага, за свиньми. Купіть свиней живих. Живий віз, сало, вкусно. А Мілове славилось гарним ринком. І от вони 210 кілометрів приїхали, щоб купити свиней. Тут їх прикордонники пов'язали. 10 діб за нарушення кордону. І все, і відпустили. Але допитали, хто чого служать, срочники, в російській армії служать всякі різні національності, мордва, тмутаракань, ну і русські славяні. І от тільки славяні ведуть плац, красять забори, а ті стоять руки, брюки, ти русський, ти єдиний. Ну, це вони говорили на камеру. Потім їх уже прикордонники 10 днів відбули, вони передають російським прикордонникам, там їх зустрічає їхній старшой. Фраза. Це не без цензури. Ну ти не пізділ. 14 років. Позбавлено. 14 років дали. За предательство родини і так далі. 5 статей пришили. Так що таким двом этим ідіотам? За свиней. Тому недолашні хлопці. Блін, пацанам по 19 і 24 роки. Ну мені їх шкода. Мені Олександрові Рафіївні. Уже б залишалися. Я просто дивлюсь на цих Олександрова Єрофієва, Саша і Женя. Вони просто дезінформовані. Вони думають, що вже там все рішено, дядя Путін, все хорошо. Я їм не зазвів, коли вони повернуться в Росію. І я навіть... Ну що їх ожидає приблизительно? Хоча б... Ліквідація. Ну, скоріше за все.